Плакати зі зброєю, бойовими машинами, які використовують українські захисники на фронті, а також муляжі вибухонебезпечних предметів та засобів пожежогасіння розмістили в класі захисту України та безпеки життєдіяльності. Його облаштували в укритті Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою підготовкою, розповів начальник закладу Вадим Ластовицький. Два тижні назад це приміщення виглядало отак от, і за два, ну, тобто, видно, що тут нічого не було, якісь були сплановані роботи, і за два тижні, відповідно, це приміщення перетворилося в цей клас. Є навчально-матеріальна база зі стрілецької зброї, є повністю представлені комплекти всіх мін, вибухово-небезпечних предметів. Також є пожежні рукави, представлені макети приладів, небезпечних приладів, які можуть привести до пожеж. Клас захисту України та безпеки життєдіяльності в коледжі облаштували разом з рятувальниками області. Для того, щоб ваші курсанти отримали відповідні знання по безпеці життєдіяльності, то ми зробили такі макети, вони пусті. Тобто це по поверхах ставити не треба. Але це макети вогнегасників різних типів. Так, і можна застосовувати. Ні, маю на увазі тренуватися. Можна тренуватися, бо вони не заряджені. Вони зробили чисто це макети для того, щоб розказати, що тип вогнегасника, для чого він. Я бачу, у вас макети є і кулеметника, і гранатометника, пожежника вже є. Це вам такий от бойовий одяг спорядження повністю. Значить, каска сучасна, яка використовується зараз працівниками ДСНС для захисту, скажімо так, голови, органів зору. Сучасна бойовка. Рукавиці, взуття. Подивитися на клас прийшли курсанти коледжу Євген Храптович і Даріна Баранова. Такий клас потрібен дуже, тому що на полігоні не було тої можливості, щоб обдивлятися зброю, обдивлятися техніку. Тут на плакатах це можна зробити. Перший раз, коли зайшла, це просто вау. Дуже багато всього і все дуже цікаво. Хочеться просто тут залишитись і все розсматривати і розсматривати. Схожих класів у закладах професійної освіти Тернопільщини наразі нема, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. Цей заклад є показовим для того, щоб не тільки навчати учнів, але і разом з тим підвищувати кваліфікацію, здобувати знання різних верств населення. Спільно з Міністерством освіти і науки України всередині листопада в нас буде проходити підвищення кваліфікації для педагогічних працівників захисту України. Ми перші, хто саме буде здійснювати такий напрямок навчання для педагогічних працівників з даного предмету Західної України. На сьогоднішній час зареєстровано 132 педагогічних працівники. Вони будуть поділені на дві групи для того, щоб комфортно могли перебувати не тільки в приміщенні, а і керівник того чи іншого напрямку, який вони опановуватимуть, міг надати кваліфіковано знання і вміння. Також для курсантів у коледжі відкрили новий спортзал. На облаштування класу захисту України і спортзалу витратили понад 1,5 мільйона гривень. Це гроші з обласного бюджету та спецфонду коледжу, розповів Вадим Ластовицький. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.